Центр вакцинації на площі Бориса Дерев'янка відтепер працюватиме 7 днів на тиждень. Таке рішення ухвалено через великий попит громадян. Медичний заклад відкрився лише минулими вихідними і спочатку планувалося, що він функціонуватиме лише у суботу та неділю, як і решта подібних центрів імунізації населення. Проте наразі рішення змінено. В Малиновському районі один на сьогодні пункт щеплення для масової вакцинації. Є стаціонарний пункт у нас в поліклініці, в кабінет номер 13, який працює з 8 до 19. Але там по записі через сімейного лікаря і через Дію і всі інші можуть прийти, привакцинуватися в центрі масової вакцинації тут на площі Дерев'янка з 9 до 18. Щеплення, як і в інших медзакладах, роблять безкоштовно. Зазначу, що стартував п'ятий етап імунізації населення. Тепер вакцину від коронавірусу можуть отримати всі охочі віком від 18 років. У другий день роботи центру чимало людей прийшли, аби вакцинуватися, адже процедуру тепер можна зробити у своєму мікрорайоні. Жена узнала, що тут знаходиться центр по вакцинації. Ну, ми збиралися вакцинуватися, тільки не знали, именно какой вакциной. И в данный момент на усмотрение докторов они порекомендовали Модерну. Ну вот и привился Модерной. Самочувствие нормальное. Хотели вакцинироваться в 14-й поликлинике, но не успели. Это возле Нового базара. Не успели, приехали на вакцинацию, уже закончилась вакцинация. И мы ждали, где появится вакцинация. И поэтому, когда нам позвонили и сказали, что сегодня здесь вакцинируют, то мы с женой приехали сюда. Ставати в електронну чергу тепер не обов'язково. За бажанням люди можуть обрати зручний для себе час вакцинації у додатку «Хелсі». Мы пришли, потому что близко от района, где мы живем, записались через HealthSeeMe, приехали, сделали. Мы выбрали себе удобное время, пришли, сказали, что мы по времени пропустили. Потому что я живая очередь и по времени. Центр на площі Дерев'янка пропонує препарати від різних виробників на вибір – Pfizer, Moderna та CoronaVac. Нагадаю, що крім цього закладу є й інші пункти вакцинації, які працюють щовихідних. Аби отримати щеплення, обов'язково мати із собою паспорт, ідентифікаційний номер та мобільний телефон. Працівники медустанов зазначають, аби отримати сертифікат вакцинації, потрібно звернутися до сімейного лікаря за декілька днів після другого щеплення.